Зробити маршрутки комфортними у столиці влада вирішила зобов'язати перевізників оновити автобуси. Одна з вимог – вказувати назву зупинок українською і англійською мовами на табло. Для людей з інвалідністю мають зробити пандуси. У салоні встановити кондиціонери, системи обігріву та валідатори для оплати проїзду. І чи не найцікавіші зміни чекають на водіїв. Обов'язково треба буде розмістити в салоні велике фото шофера і контактні дані для можливих скарг. І більше жодної музики, плакатів і фіранок на вікнах. Також хочуть, щоб кермувальники працювали у формі. Громадський транспорт Києва має стати його візитівкою. Ми сьогодні оголошуємо нові конкурси з новими стандартами на 19 маршрутів. Крім того, ми починаємо більш суворо контролювати тих перевізників, які вже їздять нашими вулицями.